браття і сестри. Протягом непростого року ми, українці, допомагали один одному в складних обставинах. Підтримували, захищали, підбадьорювали. Ми так робимо завжди, і це і є солідарність. Українська та європейська. Різдво – свято надії, оповите родинним теплом, злагодою, любов'ю до ближнього. У Віфлеємі Господь прийшов в цей світ і почав свій земний шлях заради нашого спасіння. Я вірю, разом ми переможемо будь-яке зло. Віра і любов – велика сила, і любов до Бога, і любов один до одного, і любов до землі, і до рідної країни, любов до батьків, до дітей, до своєї справи. І давайте особливо згадаємо про солдат, що боронять нашу землю, про медиків, які рятують наших близьких, про капеланів, волонтерів, благодійників, про всіх достойних громадян, які відчувають відповідальність за людей і країну. Ми належимо до різних конфесій, але вся наша культура і історія уже більше тисячі років визначається спільною, великою християнською традицією. І лише уявіть собі, що цей Видобицький монастир в повісті минулих літ вперше згадується під 1070 роком. Рівно 2 роки тому, перед Різдвяного дня, Православна Церква України отримала Томас про автокефалію. Дякуємо Його Всесвятості Варфоломію за цей історичний вчинок. І радіємо, що церкви-сестри одна за одною визнають незалежність нашої помісної церкви. Теплого Різдва вам, веселих свят, життя щасливого і довгого, і здорового. Бережіть себе і ближніх своїх. Святвечір збира на Різдво України, зірка у небі яскраво зійшла, колядка лунає по рідній країні. Хай Бог буде з вами завжди і сповна. Хай ангел вкрива крилом кожного з вас, а в домі оселиться щастя та спокій. Та вистачить сили творити добро, здолати недолю та втримати волю. І нехай же новонароджений Христос подасть щастя в кожен дім, а Україні – мир. Радуйся, земле, Христос народився! Славімо Його!